Не зачинені на ключ двері на таку необачність, господарів розраховувала серійна злодійка. В Івано-Франківську поліцейські затримали жінку, яку підозрюють у скоєнні чималої кількості крадіжок. До чужих помешкань вона потрапляла через незамкнені двері, викрадала гаманці, мобільні телефони та побутову електронну техніку. Як встановили правоохоронці, все награбоване збувало на чорному ринку. У поліції кажуть, заяви про такі пограбування від мешканців почали надходити із літа минулого року, оскільки крадіжки вчинялися за подібною схемою. Правоохоронці запідозрили, що це справа рук одного і того ж злодія, затримана – 23-річна мешканка Івано-Франківська. До речі, раніше судима. Жінці загрожує ув'язнення на термін від 3 до 6 років. Під час проведення санкціонованого обшуку даної громадянки працівниками івано франківського відділу поліції було вилучено речові докази, що свідчить про причетність її до ряду крадіжок. На сьогоднішній день вже в чотирьох фактах їй оголошено підозру. Івано-Франківським судом обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою, тобто вона арештована на сьогоднішній день. І з огляду на те, якими ми зараз володіємо речовими доказами і доказами по решта кримінальних провадженнях, які в нас були зареєстровані попередньо, можна ствердно казати, що ще в чотирьох кримінальних провадженнях в ході проведення слідчих дій дані громадянці буде оголошено підозра також у скоєнні цих крадіжок.